Доброго дня! З вами маркет вимірювальних приладів 7 Вольт. І сьогодні в нас на огляді ручний PH ОВП метр моделі PX4 від компанії XS. Основною особливістю комбінованих приладів XS є унікальні електроди, в яких суміщені в одному пристрої PH та ОВП. Наголошуємо, що це два повноцінних електрода, які вимірюють PH та ОВП окремо. Привод постачається у зручній картонній коробці. Власне привод, елементи живлення, шнурок, а також калібрувальні розчини для PH-метра, буфери 4 та 7, та калібрувальний розчин для ОВП-метра з приписаним значенням 475 та таблицею його залежності від температури. Для підготовки приладу до роботи необхідно зняти захисний ковпачок, який поставляється зі спеціальним гелем для зберігання. Якщо ви змили гель, обов'язково замініть його на розчин, який іде у комплекті. Ніколи не зберігайте PH та ОВП електроди у чистій воді або насухо. Якісно відмиваємо сенсор, вмикаємо привод. Кнопка режиму перемикає режими вимірювання між вимірюванням окисновідновного потенціалу, PH в одиницях PH та сигналом PH сенсора у мілівольтах для перевірки працездатності сенсора. Зверніть увагу, що в приводі в цієї серії сенсор є змінним, і за умови, що він зламався, його можна докупити окремо та замінити. Для калібрування PH-метра необхідно використати мінімум два буфери, перший з яких має бути нейтральним, PH7. Обмиваємо електрод, занурюємо привод у буфер із PH7, чекаємо стабілізації показань, про що свідчитиме смайлик, який з'явиться на дисплеї. Ось він з'явився. Затискаємо кнопку калібровки. Привод автоматично визначає, в який буфер його занурено. Затискаємо кнопку калібровки ще раз. Він запам'ятовує значення PH. Після цього внизу на дисплеї перебираються по черзі всі інші буфери, у які привод можна занурити для одержання другої калібрувальної точки. Обмиваємо електрод. Занурюємо привод, наприклад, у буфер із PH401. Привод діагностував, що він занурений саме в цей буфер. Чекаємо появи смайлика, що свідчить про стабілізацію показань. Затискаємо кнопку калібровки ще раз. Друга калібрувальна точка записана. Привод продовжує перебирати решту буферів, які є в лінійці. Якщо ви хочете зупинити калібрування, необхідно натиснути клавішу Escape. Після цього PH-метр готовий до роботи. Калібрування в режимі вимірювання окисновідновного потенціалу зазвичай не потрібне. Однак час від часу перевіряйте покази приводу за калібрувальним розчином, який йде у комплекті. Якщо електрод порівняння змінив свій потенціал і привод змістив свої покази на кілька мілівольт, ви можете відкалібрувати покази ОВП також. Давайте спробуємо виміряти окисновідновний потенціал води з від'ємним окисновідновним потенціалом, а також вимірюємо її PH. Занурюємо сенсор, чекаємо, поки показання стабілізуються. Мінус 20. Мінус 26. З'явився смайлик. Мінус 27 мВ. Також вимірюємо її PH. Перемикаємось кнопкою режим, не виймаючи привод. Та чекаємо стабілізації. Вода має слабколужний PH 7,2. Не забувайте, що для зберігання приводу на сенсор обов'язково необхідно надягати захисний ковпачок, в якому або залишився оригінальний гель, або ви залили туди розчин для зберігання. Приводи європейської компанії XS є доступними на українському ринку приводами з хорошим співвідношенням ціна-якість. Дякуємо вам за увагу. Якщо у вас залишились якісь запитання, ви завжди можете задати їх нашим спеціалістам.